10 тисяч продуктових наборів отримують малозабезпечені чернівецькі родини. Депутати міської ради виділили на це 2,5 мільйони гривень. Отримати продуктові набори зможуть не лише соціально незахищені містяни, а й люди, котрі потрапили у складні життєві обставини через втрату роботи у період карантину. Департамент соціального захисту, депутати міської ради та члени виконавчого комітету згідно рішення виконавчого комітету формують заявки для отримання таких продуктових наборів. Організаційний комітет ці заявки відповідно розглядає і згідно рішення оргкомітету видаються продуктові набори, які мають бути доставлені відповідно чернівчанам, які цього потребують. Ну, відповідно, ті, хто подав заявки, надає оргкомітет звітність про отримання цих наборів. Кожен, хто подаватиме заявки, нестиме персональну відповідальність за достовірність даних, а також за доставку наборів. У продуктовий набір входить борошно, манка, чай, вівсяні пластівці, гречка, олія, цукор, кукурудзяна крупа, рис, макарони, горох, печиво та сіль. Той перелік, який сьогодні погоджено, але так само, якщо буде в нас десь економія, можливо, ще якийсь продуктовий набір додатково включити в пакет, ми однозначно включимо. Якщо у сім'ї живе разом до 4 людей, вони отримають один продуктовий набір. 2, якщо від 4 до 10 осіб. 3, якщо разом мешкає більше 10 людей. Іванка Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.